Молодшого лейтенанта Євгена Животовича відспівує священик. Військові обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки салютують. Отець Іван говорить. Кожна людина, яка прийняла хрещення і стала християнином, вона має бути під тисто освіту по-християнськи. Тому має бути запечатаний гріб і має відслужитися, відспіватися. 27-річного зниклого безвісти на підступах до Ленінграду в 1941 році бійця ховають поряд із могилою матері Наталією Животович, яка, розповідає її сусідка Олена Суховірська, прожила 102 роки і померла в 1974-му, так і не дізнавшись, де її син. Прожила довге життя. Очевидно, і він прожив би довге життя. Ростив би дітей, нянчив би внуків, але отак доля склалася, що загинув далеко ще й від рідного дому. Невістка рідної сестри Євгена Животовича Віра Чорна каже, її свекруха мала 6 дітей. Зниклого безвісти Євгена згадувала щодня. Вона дуже за ним сумувала. Ми навіть внука назвали в честь нього, щоб вона радувалася. Олена Суховірська каже, в їхньому селі вперше таке поховання за 80 років після загибелі людини. Такого ще не було. Тому ми всі дуже сьогодні схвильовані, і хто міг сьогодні прийшов провести його. Племінник Євгена Животовича Віктор, який приїхав на поховання з Дніпра, згадує, як отримав повідомлення від пошуковців, що останки його дядька Євгена знайшли. Несподівано було, і якась і тривога, і радість. Тільки жалко було, що ніхто не це вже не знає цього ні з батьків, ні з близьких рідних. Рештки бійця Червоної армії, якому за 3 дні до загибелі присвоїли звання молодшого лейтенанта та довірили командування взводом, знайшли пошуковці громадської організації «Союз пошукових загонів України». Її керівник з Чернігова Василь Жураху, полковник у відставці, говорить, останки і особисті речі Євгена Животовича знайшли поблизу Петербурга. Молодший лейтенант загинув у грудні 41-го року, обороняючи тодішній Ленінград. Вони в траншеї займали оборону, там і загинули. На полі бою були прикопані або закидані землею. За його словами, організація займається пошуком зниклих безвісти на території колишнього СРСР. Найбільше співпрацює з неурядовими організаціями Російської Федерації. Я особисто займаюся цим вже другий десяток років. Порахувати складно, на сотні йде лік. За 8 місяців ми передали 37 в Російську Федерацію, звідти передали 6. Та показує ще 2 труни, які везе від російського кордону в Черкаси. Це останки українських солдатів, які загинули в Другій світовій під Смоленськом і Новгородом. Ось у таких касках вони воювали. Ці речі, каже, передає в місцеві музеї. Ми знаходимо та ідентифікуємо солдат 41-42 років, які з медальйонами були. В 43-му їх уже не було. За особистим медальйоном ідентифікували і Євгена Животовича, каже Василь Журахов. У ньому були всі дані про бійця, фотографії, а поряд – особисті іменні речі. В записці точно вказано, його фотографії от є, і точно вказане місце проживання, де він народився, Межибіський район, Кам'янець-Подільська область. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.